Нафіга так робити? Це легко заполірувати. Так. І ти його заполіруєш. Пам'ятай, стукаємо, говоримо. А як же? Стук-стук! Поліція Майамі, на землю! Ми домовлялися стукати і говорити! Руки собі за голову нехай! Не лізь у це! Я проникну чоловікові в душу своїм серцем! Що? Дивись і вчись! Сер, я знаю, вам страшно! В житті! Ну що, глибоко ти йому проник? Я зав'язую, Майк. Іду на пенсію. Ой-ой, десь я це чув. Що ти залишиш по собі? Брудні майки і купи трупів. Що за бійня? Розгардіяш! Це не я, шеф. Це не ти всіх постріляв? Та ну, Кеп, кілька куль випусти. Я вічно тебе захищаю, ризикую шиєю. Ти конкретно мене відставляєш. Може, підставляю, Кеп? Я так і сказав! Точно, почулося. На цих вулицях я довіряв тільки тобі. Це особисте прохання. Погані хлопці. Чому? Востаннє трохнемо. Як колись, чувак. I'm the definition of half man, half drugs. Ask the clubs, bad boy, that's what's up. Він заїхав у мов! Ми не просто чорні, ми ще й копи, чуєте? Ми оштрафуємо себе пізніше. It's official, I survived what I've been through. Y'all got drama, the saga continues. Bad boys! Окуляри правду казав. Я тобі роками це торочу. He can't be stopped now. Капець, Майк. Точно як HD. This is bad boy for life. We ain't going nowhere. Bad boys, hey, what you gonna do? Hey, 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 народ, не смійте, ніколи не смійте цього робити. Cause it's bad boy for life.